До цього батальйону всі ми були цивільними, більшість з нас і не мали достатнього військового досвіду, але, на жаль, ця пора змінила наше життя назавжди. Старий – військовослужбовець 23-ї окремої механізованої бригади. Чоловік родом з Кушугума, Запорізької області. Нині рятує життя побратимів на Харківському напрямку. Займаюся медициною, навчанням бійців ТакМеду, оказую домедичну допомогу, більше професійну в умовах шпиталю. І підтримую бойовий дух, наскільки маю змогу, завдяки своєму бойовому опиту, який вже маю. До війни працював водієм, каже медик. Втім, тут у нагоді стала його освіта реабілітолога. Закінчував виш Запорізький, і коли стало питання, хто розуміється на анатомії, хто розуміється на фізіології, хто відлічає букву А від букви Я, як казав наш видатний режисер, отак я і став бойовим медиком. Пройшов курси, одні, другі, треті, і, на жаль, мій досвід мені знадобився. У цьому батальйоні чоловік вже рік. Каже, весь цей час боронять державу на кордоні з Росією. Умови доволі складні, незвичні для нас цивільних, оскільки навіть маючи деякий бойовий опит, ми стикаємося з різними ситуаціями, з різними ризиками, але ми намагаємося підтримувати один одного, ділитися досвідом, навчати. Не падати духом бійцю допомагають амулети, які носить із собою весь час. Це саме від моїх величезних друзів амулет, від волонтерів. Що там за молитва? Молитва Побідоносця, хрест – це від моєї дружини особисто. Емоційно, у важкі моменти, коли трапляється, ти пам'ятаєш, що є заради чого, хто в тебе за спиною і кого ти маєш прикривати. Кирина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.